Отже, платити чи не платити інформаційний блок на 9 каналі. Продовжує актуальне інтерв'ю. Тема, що бентежить кожного водія міста вже другий рік поспіль. Вартість та організація паркувальних місць у Дніпрі тема неоднозначна. Громадські активісти продовжують судитися із міською владою. Про останні новини будемо говорити із Василем Підлужним, правозахисником, адвокатом громадського об'єднання, громадський контроль. Доброго вечора нашому гостю. Тож, 10 гривень за годину. Чи законно чи незаконно? Я пам'ятаю, що ми з вами ну, в цій студії, так. з іншим ведучим, зустрічалися в минулому році, в серпні, місяці, і теж казали, що у нас такі-то-такі-то суди йдуть, в тому числі паркування. Тоді було 15. Так, да, тоді було 15, да, і тоді ж було рішення апеляційного суду, і на минулому тижні Верховний суд теж поставив крапку і сказав, що 15 було незаконно. Тобто з моменту прийняття, по-моєму, 15 це було прийнято, чи там в 18-му році, чи ще до навіть. До виборів, так. Так, да, ще до виборів. І до 26 серпня 2020 року це було незаконно. Потім вони ж сесію міської ради були прийняли 10 гривень, і у нас, в принципі, йшли ці перипетії відносно цих 10 гривень фактично з 2 вересня 2020 року. І вчора Дніпропетровський окружний адміністративний суд сказав, що 10 гривень також незаконно. Тобто, вчора було винесено відповідне рішення і оголошено. Єдине, ще воно не набрало законної сили, але в даному випадку необхідно враховувати, що. Саме по собі рішення, яким констатовано, що певний нормативний акт, а встановлення тарифу це вже Верховний суд підтвердив, що це нормативний акт, воно вже констатовано, що воно є незаконним. Тобто стоїть питання лише, коли набере чинності це рішення. Ну, як вчора давав коментар секретар міської так. ради, він зазначав, що вони, вони збираються подавати апеляцію, вони про ці рішення знають і будуть їх оскаржувати. Тобто, в принципі, ми продовжуємо е цим питанням опікуватись, і я думаю, в принципі, апеляція е сподіваюсь залишить в силі це рішення. Ми, звісно, про проінформуємо про це. Але ж це довгий процес. Апеляція ще буде, поки вона буде, і там ціла технологія, як проходять суди зараз. Е, ну е, да. в принципі, наша міська рада або виконавчий комітет, вони доволі там, широко використовують способи затягування судового розгляду. Тобто, як ми бачимо, у нас в вересні був поданий позов, і лише розглянутий був фактично в квітні місяці. Тобто, використовується там Всілякі підстави там, або ковід, хтось захворів, хтось відсутній, просто не прийшли. навіть Дуже поважні yeah. причини. Да, є навіть така була причина в минулому тижні, що вони зазначили, що їх представник, який там, на деякі засідання ходив, то він на. Дистанційному дистанційній роботі як це впливає на розвиток? не цілком зрозуміло. Ага. Тепер стосовно того, відносно скільки там буде рішення до апеляції. Ну, це може бути 2-3 місяці до цього рішення. Може бути і більше теоретично. Може бути і більше. Все буде ще залежати від того, як вони вчасно там, невчасно подадуть цю апеляційну скаргу. Будуть просити поновити строки, не поновити. Ну тобто, ми розуміємо, що вони теж будуть намагатися затягнути цей процес. Законний термін 10 днів чи Е, на жаль, у нас законодавство змінилося, і цей строк був продовжений аж до 30 днів. Тобто uh -huh. зараз тобто протягом місяця можна да. подавати апеляційну да. скаргу. Ну вони да. подадуть наприкінці. Звичайно, Так, да, я думаю, термін. наприкінці цього терміну. Ми ще чекаємо, ще повний текст рішення. Звісно ж, він не оголошений. Був вчора. було вчора лише вступна резолютивна частина. Ну, хоча б на відміну від минулого разу, вони в минулий раз взагалі заперечували, що такий суд виніс рішення, і що взагалі тарифи були скасовані. Я пам'ятаю, навіть був прес-реліз uh -huh. на сайті міської ради. То тепер вони, хоч кажуть, що да, дійсно таке рішення є, проте типу, вона ще не набрала законної сили. Угу. Е, відносно, якщо казати про людей, то в даному випадку, звісно, тут залежить від кожної людини особисто. Тобто, наприклад, ну, що це означає зараз? Є одне велике питання. Чи можна не сплачувати е, за паркування на тих майданчиках, які встановлені як платні? Дивіться, от е, я от відповідаю так, як можна, оскільки я, наприклад, не сплачую, тому що я розумію, що якщо мені випишуть штраф, то я піду до суду і його скасую, тому що я розумію, що в результаті цей нормативний акт він так чи інакше буде скасований ну на мій спеціальна мій суб'єктивний, звісно, погляд, як юриста, як адвоката. Тобто, я там знаю, б слугувала під ґрунтям, я вже знаю, яке рішення виніс Верховний суд, і я вже розумію, е який плюс-мінус буде результат апеляційного розгляду. Ну наскільки я розумію. І якщо мені, наприклад, особисто буде виписаний такий штраф, то звісно, я подам відповідний позов і буду просити його не розглядати, поки не буде поставлена крапка у цій справі відносно. Законності незаконності 10 гривень, проте в даному випадку у нас міська рада, замість того, щоб прийняти, скажімо так, обґрунтоване, нормальне рішення із урахуванням, скажімо того, щоб ці гроші йшли в бюджет, вони у нас ставлять людей заручниками. Тобто вони знають, що це рішення незаконне. Я думаю, вони це абсолютно знають. І навіть коли приймали, вони це знали. Е, і незважаючи на це, вони все рівно, це ж інспекція фактично підпорядковується в міській владі, підпорядковується, І вона ставить завдання відповідним інспекторам продовжувати штрафувати. Тобто, тут просто людей роблять заручниками цієї ситуації. Тому що вони знають, що ну, людині легше спатити там той штраф там, 100 гривень, там це 50%, так, 50 від 200. Так, да. 50% трошки дешевше, да, ніж трошки... написано. Да, да. До речі, це ж ви теж бачите, що після рішення того рішення апеляції раніше штраф вже був 300 гривень і 150 треба було. Життя платити. Життя дорожче. Ні, дешевше. я ж кажу. Ні, там же зараз 340 чи скільки 350. Дивіться раніше штраф за неоплату це 20 вартостей. Тарифу це ну, і від 15 гривень був штраф 300 гривень. Угу. І ти протягом 10 днів міг можливість сплатити 50% від цього. То зараз же тариф після наших тих ще перепитів минулому році вони ж змінили на 10 гривень. І штраф тому став 200 гривень, від якого тільки 100. Ну і вони розраховують на те, що люди 250, просто… 250, мені здається, ні ні, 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 точно 200. Повірте мені, я бачив, цей штраф не один. До речі, до нас не непоодинокі звернення там атовців, ну деякі там правильно так називають, неправильно військових. Скажу так, військових, які були в АТО, зоні ОС. І які, до речі, є люди з інвалідністю, їх також штрафують. Вибачте мене, людина має навіть по всім канонам право безкоштовної паркування. По всім. І людей штрафують. Люди навіть приходять в інспекцію, показують, ось у ось моє посвідчення як інваліда. А Їм кажуть, ні. Інспекція взагалі не розглядає такі особисті. Ні, вона взагалі розглядає. Але майже всіх від футболі. Тобто, єдиний був там, скажімо так, в мене особисто позитивний досвід, це в минулому році, в серпні місяці, знову ж таки, людина до нас звернулася сказала, що ви ж кажете, що незаконно, апеляція є, набрала чинності, так. а мене оштрафували. Uh -huh. І ми писали в інспекцію, казали, що ви ж слухайте, ви ж зловживаєте своїми службовими повноваженнями. Ви ж бачите, що це незаконно. І вони відкликали штраф. Проте, проте mm -hmm. вони написали, що у зв'язку з дефектом. Діяльності апаратури чи щось таке. Ну тобто вони не визнали те, що воно так. не повинно бути, а з інших якихось міркувань. Пішли на зустріч, але з інших причин Да, ну, тому, що, мабуть, вони розуміли, що за цим будуть теж юридичні наслідки. Ну тобто, таке скасування такої оплати, можливо тільки за юридичної підтримки. Про... Просто людина, яка там не знається на судових тонкощах, вона не може піти і оскаржувати жаль... це рішення. Ну, на жаль, от така ситуація. Просто людей, я ж кажу, роблять заручником. Проте є, буде все рівно Наслідки. Будь-яке незаконне рішення, воно які? тягне наслідки. От дивіться, наприклад, от ті рішення, які були прийняті там, близько 6 чи семи рішень до серпня 2020 року, вони ж всі визнані протиправними і скасованими. А за цей час люди платили абонементи, так. люди сплачували штрафи, люди просто платили за паркування. І тут стоїть питання, що ці кошти, да, тоді була правова підстава, їх отримання. Але у нас в цивільному кодексі передбачено як такий, скажімо так, юридичний інститут, як безпідставне збагачення. Тобто, якщо ти за певної правової підстави колись отримав, а згодом ця правова підстава відпала. Ну тобто, перестала існувати. Маєш повернути. Так. Да. І отут тут цим питанням ми зараз займаємося і аналізуємо. Відносно того, яким чином краще от використати це і вимагати від парк сервісу повернути ці гроші. А яким чином це можливо? Індивідуально е кожному подавати, чи це можливо якийсь колективний існує? Може бути в... колективний іск? Теоретично у нас можливо позов від багатьох позивачів. Проте у нас суди не дуже люблять такі позови, об'єктивно кажучи, тому що вони намагаються розділити їх, щоб кожен окремий був процес. Ну, ми над цим ще міркуємо. Е, ну, може, вони добровільно вернуть, не знаю. Uh -huh. <с> ну, ми підготуємо звернення. Ми спробуємо відповідно досудово, добровільно, щоб виконали, повернули. Uh -huh. Ну, подивимось. А можна теоретично якось там передбачити, якщо всі uh -huh. ошукані автомобілісти, вони звернуться за поверненням грошей? Яка це може бути сума? Ну, я думаю, це, мабуть, десятки, а може і сотні мільйонів гривень. Да. Десятки або сотні мільйонів гривень. Да, я думаю, так. Да. Ну це можливо? Ну взагалі просто тут питання в тому, що у нас е таких інститутів. Колективних позовів, вони настільки розвинуті, як, наприклад, там всі відомі там Сполучених Штатах Америки. Тобто, в Сполучених Штатах Америки, ти там, наприклад, не обтяжений тими всіма формальностями для пред'явлення такого колективного позову. Тобто, фактично там звертається кількість певна осіб, для них встановлюється оце все йде судовий розгляд. І якщо дійсно були порушення, ти просто можеш там, мовно кажучи, приєднуватись там. Uh -huh. Або потім просто подавати за спрощеною процедурою, що ось уже все встановлено. Так, Є прецедент, вже, да. і є така да. процедура. Да, так. да, да. То в нашій, наші процесуальні кодекси ну, закони фактично не передбачають такого. Тобто тут можна лише там, є група людей, вони зібралися, об'єднали там в один позов і подали його до суду. Uh -huh. І в межах от, цієї справи воно розглядається. Uh -huh. Тобто, там казати, що це там супер-пупер ефективний механізм, на жаль. На жаль, ні. Ну а якщо ви там, наприклад, там п'ятеро чи десятеро людей, які мають юридичні знання, які мають якісь важелі, ви об'єднуєтеся і подаєте там колективний іскві, наприклад, десяти людей. Да, можливо, так. я вважаю, що ну, це такого яком... прецеденту ще не було. Ну от не було, тому що ж ну особисто ми не займалися цим питанням. Ми чекали рішення Верховного суду, тому що ну ми розуміли, що наша позиція вона обґрунтована, є всі підстави. Проте я скажу, що виконавчий комітет піднімав дуже важливі там юридичні питання. Тобто, те рішення Верховного суду, воно ще є і прецедентом для всієї України. Тобто, Верховний суд ще не висловлювався по цьому питанню, і це дійсно в цьому випадку вони ви Да. Так? да, ми перші, да. Тобто він ще не висловлювався відносно паркувань, та тарифів на паркування. І в цьому рішенні Верховного суду багато ці, там, цікавих питань піднімалося з юридичного боку. Ну, я не буду обтяжувати глядачів, угу. просто так, скажу, так. що воно має ще прецедентне значення. І тому ми, звісно, очікували, яке ж рішення прийметь Верховний суд для того, щоб або починати ці дії, або ні. Просто ну, якийсь сенс. Якщо, наприклад, Верховний суд з нами не погодиться. Ну, трапилось. Так, Якщо ми передбачимо, які можуть бути дії виконкому, наприклад, вони е, все ж таки приймуть той же самий тариф, е, але за правильною процедурою. Або скасують його, таке можливо. Дивіться, ну зараз воно ну, повністю скасувати, я в це просто не вірю. Ну і тим паче вони не можуть нічого скасувати, тому що воно вже скасовано судом. Е, ну ні, теоретично вони можуть прийняти таке рішення, але воно буде юридично нікчемне е, в даному випадку. Вони можуть прийняти або новий тариф. Ну, точніше, я думаю, скоріш за все, вони так і зроблять. Новий це має бути інша цифра якась? Це, це не обов'язково має бути. Ну закон не вимагає у них прийняти іншу цифру. І суд не вимагає. Суд каже, що той конкретний тариф він був не обґрунтований не за процедурою і не обґрунтований. В даному випадку, якщо буде, є вже відповідні нормативні акти, які передбачають, яким чином він розраховується. Це все повинно враховуватись відносно там, е, там ступеня рентабельності, відсотків. Там є складна формула відносно цього. Ну, є якась цифра, яка вже обґрунтована на, вашу, е, на ну, вашу точку. зору? Дивіться, на мою точку зору, у нас в місті повинно бути зонування. Тобто не можна однакова, що була вартість у центрі міста так. і у я взагалі не вважаю, навіщо нам в передмісті якісь платні паркування. Ну, скажімо так, у там, більш віддалених від центрах зони. Тобто, наприклад, там перша зона може бути центр там навколо центра, якась друга зона. Хоча ми, як бачимо, знову у нас кількість платних парковок вона зростає. Uh -huh. Тобто в даному випадку це, звісно, доцільно. Щоб тариф був обґрунтований відповідно до місця знаходження. І також у нас знову ж таки це питання, яке у нас в принципі слугувало там, підставою для того, як ми почали цей процес ще в, в грудні 2019 року, це те, що у нас витратна частина йде з бюджету міста. Ну, тобто ми фактично оплачуємо там, своїх податків. Діяльність інспекції з паркування, яка контролює, щоб приватні фірми йшли гроші. Uh -huh. ну, я вважаю, що, звісно, там, інспекція з паркування може виконувати ще іншу важливу функцію. Наприклад, там, де люди там, паркуються там, на газонах, там, на там, майданчиках, де там, не можна пройти потім там, ніяким чином. Тобто, Абсолютно такі, скажімо так, неправильні речі, так але вони у нас по моєму заточені більше за те, щоб контролювати, що щоб сплачувалась парковка ніж на неправильна гроші. парковка, так, треба збирати гроші. Так, да. Але при цьому ми оплачуємо це. Ну тобто, там, якщо не помиляюсь, на 2021 рік близько 50 мільйонів виділена на її діяльність. А дохід від податків, які сплачує парксервіс, ну десь на рівні там дев'яти. Ну це цифру ніхто не знає точно, угу. тому що міська рада її не дає. Ми а намагалися нас... отримати. А в нас є менше 10 гривень по місту? Ні. Там тариф Нема. ні, ніде. немає ніде ні в якому ні в якому районі, так. ніде немає. Ніде немає. У нас типу це, от, все тепер по 10 uh -huh. було прийнято. Тобто, ми чекаємо, там буде виконком, засідання. виконкому було. А чи буде там інформація про це ну, питання? Бачите, у нас нещодавно було оприлюднено, наприклад, рейтинг прозорості і підзвітності міст. Transparency International проводила, якщо не помиляюсь, там, з партнерами. І вони опублікували, що, по-моєму, по підзвітності наше місто, чи там на 48-му місці, чи десь там. Ну, от вам яскравий приклад. Тобто, у нас, наприклад, збираються там виконком. І що там будуть приймати, ніхто не відомо. Ні порядок денний, ні проект порядку денного, ні що, ага. ну, нічого нема. І так, в принципі, по кожному. Там виконкому, ми це бачимо, та навіть по сесіям міської ради у нас uh -huh. роздають. А потім у нас це пакетне голосування, і все. Так, Василь, на сьогодні поставимо крапку. Зрозуміло. Я думаю, що завтра ви будете знати вже чи є будемо якісь там дані з виконкому. А сподіваюся, отримаємо коментар від вас. Так будемо знати далі. Слідкуємо. Дякую, Дякую. вам. Я ще раз дякую нашому гостю Василь Підлужний, правозахисник, адвокат громадського об'єднання Громадський контроль був у нашій студії. Говорили про законність тарифів на паркування у місті Дніпро. Дякую за увагу! Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.